Певно, зараз в усіх геймерів щось сколихнеться. В душі, тому що в нас на огляді топовий флагманський ігровий смартфон Asus ROG Phone 5. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! У комплекті зі смартфоном ви знайдете зарядку на 65 Вт, кабель USB Type-C на USB Type-C та чохол-накладку. Було б ще приємніше, якби в комплекті були базові навушники, бо в Asus ROG Phone 5 повернувся роз'єм для навушників Mini Jack. Дизайн смартфону делікатно натякає на те, що він ігровий. Хоча ROG Phone 5 можна використовувати і для роботи, без привернення зайвої уваги. На задній панелі розташувався логотип, що підсвічується різними кольорами, які ви можете налаштувати у додатку. Форма камери також нестандартна, якщо порівнювати її з іншими смартфонами на ринку. Але вже звична для тих, хто пам'ятає попередні версії смартфону. Вага смартфону складає 238 грамів. Це достатньо важкий смартфон із алюмінієвими рамками, але він зручно лежить у руці. Інженери Asus потурбувалися про те, щоб ергономічні властивості апарату підсилювали враження від процесу гри. Задня частина виконана зі скла і захищена Corning Gorilla Glass 3-го покоління. Але чомусь при цьому смартфон не підтримує бездротову зарядку. Клавіша увімкнення знаходиться на правій грані, і вона отримала червону окантовку. Також на правому торці розташувалася гойдалка регулювання гучності і вже знайомі користувачам Asus ROG Phone сенсорні клавіші. На лівій грані є роз'єм для аксесуарів, а поруч нього другий порт USB Type-C. Слот для двох SIM-карт формату Nano SIM. До нюансів можна віднести той факт, що смартфон не має сертифікованого захисту від вологи та пилу. Тому про цей момент варто пам'ятати. Не грайте під дощем. Діагональ AMOLED екрану складає 6,78 дюймів. Смартфон дійсно великий, і екран також відчувається великим, у більшості завдяки незвичному співвідношенню сторін – 20,4:9. Дисплей отримав роздільну здатність 2448x1080 пікселів зі щільністю пікселів 395 на дюйм. Основне, що він підтримує частоту оновлення 144 Гц. До речі, в налаштуваннях можна встановити 120 або 60 Гц, а також віддати керування частотою безпосередньо для смартфону. Вона змінюватиметься залежно від контенту і потреб. Також серед плюшок підтримка HDR10+. Окрім високої частоти оновлення, тут також мінімальний час відгуку сенсорного шару – 1 мілісекунда. Екран надзвичайно яскравий, пікова яскравість сягає 1200 ніт. Дисплей підтримує технологію DC Dimming 2.0, яка запобігає щиму на низьких рівнях яскравості. До речі, дисплей захищено найновішим склом Gorilla Glass Victus. В екран також вбудовано сканер відбитків пальців, і він спрацьовує дуже швидко. Смартфон працює на Snapdragon 888. Тому по продуктивності він знаходиться на рівні усіх актуальних флагманів 2021 року, які мають такий самий чіп. За графіку відповідає Adreno 660. В нашій версії 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 вбудованої, стандарту UFS 3.1. Велике значення для смартфона має не тільки потужний процесор, але й система охолодження. Конструкція Asus ROG Phone продумана так, аби процесор розташовувався максимально далеко від частин смартфону, де користувач триматиме його руками, а відповідно відведення тепла буде більш ефективним. Додатково можна купити фірмову систему охолодження Aero Active 5, яка чіпляється на задню частину смартфону, і тоді у тротлінгу взагалі немає шансів. Цей смартфон без проблем тягне абсолютно всі ігри, які зараз доступні на ринку. Наприклад, ресурсоємну гру Genshin Impact Asus ROG Phone 5 тягне на максимальних налаштуваннях графіки і при цьому видає 60 FPS. У синтетичному тесті Antutu апарат набрав 726 тисяч балів. У смартфоні є спеціальна утиліта Game Genie, де ви можете налаштувати ультразвукові сенсорні клавіші, що розташовані на торцях смартфону. Також в цьому додатку можна налаштувати поведінку смартфону під час гри, вимкнути сповіщення, дзвінки, обмежити фонову активність інших додатків. Смартфон підтримує стандарт Wi-Fi 6E, який може працювати на частоті 6 ГГц. Для бездротових підключень використовується Bluetooth 5.2. NFC для безконтактних оплат також наявний. З коробки смартфон працює на Android 11. Серед фірмових фішок можна згадати і додаток Armory Crate, в якому з'являються усі встановлені вами ігри. Там можна подивитися, які ігри підтримують високу частоту оновлення екрану та одразу їх завантажити, а також налаштувати ігровий процес під себе. Зазвичай для геймерів фотоможливості апарату стоять далеко не на першому місці. Але незважаючи на це, в ROG Phone 5 потурбувалися і про камеру. Основна камера потрійна, і вона складається з трьох модулів. Ширококутний на 64 мегапікселі з технологією Quad Bayer та системою електронної стабілізації. Ультраширококутна камера на 13 мегапікселів та кутом огляду 125 градусів. І макромодуль на 5 мегапікселів.
Тож, друзі, ширококутна камера з розширенням 4К, 30 кадрів за секунду. Відео також доволі стабільне. Тут приміняється електронна стабілізація. Зараз я йду, телефон несу просто у руках. Але відео не труситься взагалі. Дуже приємно. На основну камеру ви можете знімати відео з максимальним розширенням 8К. А зараз я знімаю відео з розширенням 4К. Тут, як ви бачите, приміняється електронна стабілізація зображення. Я телефон просто несу в руках, але картинка доволі стабільна і чітка. Тож, друзі, відео 8К. Знімати можна лише на основну камеру, на ширококутну камеру знімати відео 8К не можна. 30 кадрів за секунду. Я так бачу, що тут також приміняється електронна стабілізація, вона є. Картинка не труситься. Чи виправдано це знімати відео 8К? Точно сказати не можу, для кожного є свої потреби, можливо, вам і потрібно відео 8К, а мені, в принципі, вистачило б і 4К відео, тому що все одно більшість соцмереж стискає ваші відео до формату Full HD. Це хіба що от на YouTube можна 8К зняти, щоб чисто попонтуватися, що у вас є відео 8К. Звук для ігрового смартфона надзвичайно важливий, і в Asus приділили для цього надзвичайно багато уваги. По-перше, повернули роз'єм для навушників з ЦАПом та підсилювачем клас GS Saber. Якщо ви підключаєте до смартфону бездротові навушники, то нагадаємо, що він підтримує кодеки LDAC, aptX, aptX HD та aptX Adaptive. Смартфон також оснащено системою динаміків розміром 12x16 мм, які видають неймовірно об'ємний звук, і баси тут дійсно відчувається. Смартфон отримав запас енергії об'ємом 6000 мАч, який складається з двох окремих акумуляторів по 3000 мАч. У комплекті зі смартфоном є швидка зарядка на 65 Вт, яка може зарядити ваш пристрій від 0 до 70% за 30 хвилин. Повністю апарат зарядиться менше, ніж за 50 хвилин. Asus ROG Phone 5 підтримує Power Delivery 3.0 та Quick Charge 5. При помірному користуванні батареї вистачить на 2 дні. Якщо по-серйозному навантажувати смартфон іграми, то його вистачить на 7 годин активної роботи. За останні роки компанія Asus здобула звання лідера ігрових смартфонів, і Asus ROG Phone 5 суттєво закріпить цю позицію. Якщо ви шукаєте смартфон для ігор, а можливо навіть займаєтесь цим професійно, то ROG Phone 5 може запропонувати вам топовий флагманський процесор від Snapdragon з ефективною системою охолодження. До того ж, ви можете придбати додатковий аксесуар або ще краще охолоджувати ваш смартфон. Якісний об'ємний звук, а також AMOLED-екран з високою роздільною здатністю та частотою оновлення 144 Гц. Також, якщо ви не забули, тут є додаткова система сенсорних клавіш для професійного геймінгу. Чи сподобався вам Asus ROG Phone 5? Свою думку пишіть у коментарях. І, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.